Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Наступна пісня, яку ми презентуємо до вашої уваги, мені тим більше приємно презентувати, тому що це одна із моїх перших пісень. Виконавець популярна на той час івано-франківська співачка Олександра, і це була одна із моїх перших спроб зробити щось схоже на відеокліп. Як це вдалося у ті 90-ті роки, ви зараз побачите. І знову ж таки, не зважайте на не дуже якісне зображення, адже це ще було знято два десятки років тому майже на звичайну камеру ВХС. Бажаю приємного перегляду і прослуховування. Весни кохання юності.